розвиток гірських районів, про те, як покращити життя селян, яким доводиться виживати в сьогоднішніх умовах, про численні проблеми гірських сіл йшла мова на другому зібранні Карпатського форуму народовладдя. Перша має бути людина. І будь-яка реформа, яка повинна проводитися, вона повинна враховувати саме перше громадянина України. Чи громадянину України так буде добре, чи воно буде комфортно. Тобто ми, громадянин України, повинні отримати спектр послуг від держави, а відповідно і себе віддати державі. Це має бути зворотній зв'язок. Неналежне фінансування галузей освіти, культури, охорони здоров'я, збільшення заборгованості заробітних плат, проблеми у сфері туризму, екології – це й лісова галузь, занепад промисловості та сільського господарства. Людям дедалі важче займатися садівництвом чи фермерством. Візьмемо хоча б до прикладу гірське село Свалявського району Ганьковиця, про проблеми якого говорили неодноразово. Сільський бюджет не наповнюється. Держава раніше рахувала своїм обов'язком забезпечувати хоч якісь видатки. Тепер ми вже другий рік кинуті на виживання. В селі ледве вистачає грошей на заробітну плату. Тут немає ні АЗС, ні інших великих підприємств, які б сплачували податки в місцеву казну. В жахливому стані, без ремонту і клуб, і сільська рада. Вже багато років тут говорять про підвісну переправу, яку давно б потрібно було відремонтувати, але коштів на це немає. Зараз бюджет сільської ради практично складається з податку на земельні ділянки громадян, з орендної плати за землю декільком організаціям, що сільська рада в свій час вигідно здала в оренду. А звідки взяти той бюджет? В садочку в той час, коли в усьому світі користуються альтернативним паливом, немає навіть газу. Тут обігріваються електричними приладами. Така ж ситуація і в інших держустановах. Вкрай жахливому стані дороги. Їх тут немає взагалі. Місцеві, щоб прогодувати свої родини, виїжджають за кордон. І така ж ситуація в багатьох районах краю, не лише в гірських. Більшість їде не тільки працювати в іншу країну. З часом українські родини там залишаються жити. Тим минимальным заработным платам, которые получают и медики, и педагоги, что практически выбирают то решение, которое для нас очень плачевное. Я переживаю за население города, и, естественно, город становится слабее, если население уменьшается на 5 или на 6, или, не дай Бог, на 7 тисяч. Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо майбутнє, тому що людина, яка виїхала, якщо раніше люди заробляли за кордоном гроші, привозили в Україну і тут будували, це були інвестиції. А зараз, коли людина покидає все і переїжджає за кордон, і там будує будинок чи купує будинок, і починає там себе реалізувати як особистість, це проблема. Тобто ми перше повинні створити умови для того, щоб люди могли проживати і реалізувати себе в Україні. Високі ціни, важкі умови життя, відсутність робочих місць в селах, мізерні заробітні плати. На сьогоднішній день бракує виплаті заробітної плати медикам вчителям близько 3 мільйонів гривень бюджетникам. Взагалі обіцяю, що буде дотація, було 8,8, 5,6 мільйона нам дали дотації. Але справа не в тому. Справа в тому, що ми все говоримо, я зараз буду виступати і буду на цьому наголошувати, ми лише говоримо про бюджет виживання, який не дає абсолютно розвитку. Вже при бюджеті виникла проблема у незабезпеченій заробітній платі. Значить, вона складала 21 мільйон 757 тисяч. Відповідно, в охороні здоров'я 9, грубо 9,5 мільйона, значить, і енергоносії мали мільйон. Я не буду вам тут цифрами за це загальне. В освіті 10 мільйонів була проблема, в культурі 1,250 мільйон, в апараті мільйон і так далі. Ми вирішили, зібралися, щоб внести зміни або в постанову Кабінету міністрів, або через зміни в закон про статус гірський, щоб якісно, нормально було фінансування гірських районів і в галузі охорони здоров'я, і в галузі освіти, і в галузі культури. Якщо говорити далі, то можна сказати, що як може бути державна субвенція на освіту, коли бухгалтерія централізована, яка обслуговує відділ освіти,
вона не попадає під цю субвенцію. Ми повинні знаходити кошти з місцевого бюджету. Ну це парадокс. Все це призводить до того, що закарпатське село з часом може зникнути взагалі. Щоб цього не сталося, і створений Карпатський форум народовладдя. Основне завдання, на мою думку, це адміністративно-територіальне збереження районів, що мають статус гірських. Повноцінне функціонування наших територіальних громад, а це можливо лише при достатньому фінансуванні закладів освіти, охорони здоров'я, культури, інших соціально необхідних і соціально значимих об'єктів та галузей. В тому числі сільське господарство, транспорт, зв'язок і так далі. На цьому засіданні його учасники визначили стратегії фінансування всіх галузей, підготували звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів. А вже у грудні мала б відбутися зустріч голів районних рад Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької областей із керівниками держави щодо збереження гірських районів, вироблення стратегії фінансування усіх галузей бюджетної сфери гірських територій. Також учасники форуму готують документ щодо внесення змін до закону України про статус гірських населених пунктів в Україні. Політики тут немає і політика не може бути. Де є соціальні гарантії, там фактично політики немає. Тому найголовніше – вирішити оті болючі питання, які паралізують розвиток гірських районів. Наступний Карпатський форум народовладдя має відбутися вже у Львівській області.